Цей плід не лише споживають, а й використовують як декор, а у давнину дівчата ним відмовляли непроханим залицяльникам. Про користь гарбуза годі говорити, його насіння можна навіть лікуватись. Саме тому Львові вже вдруге організували День гарбуза. На запальному святі побували мої колеги. Частування, забави та ярмарок. У Шевченківському гаю День гарбуза у розпалі. На святі можна не лише посмакувати гарбузовими смаколиками, а й відкрити для себе нові властивості цієї городини. Вчать тут і карвінгу, тобто різьби по овочах. Для пані Галини ця справа не лише хобі, а й додатковий заробіток. Спеціально для нас жінка демонструє, як за лічені хвилини з плоду робити горщик. Щоб вирізати, треба, щоб порізи були рівненькі, і щоб ми не притискали дуже нашого продукту. От, кришечку я вже для вас вирізала. Далі зрізаємо усе зайве, потім за допомогою спеціального ножа наносимо різні малюнки. Кожну пелюсточку окремо. Для того, щоб був наш виріб гарний, це обов'язково ще треба вибрати якісні продукти. Тому що якщо гарбуз буде дуже твердий, має шкоринку тверду, неможливо буде вирізати. Якщо він буде зам'який, так само. Мисткиня розповідає, виготовляє подібні композиції будь-якої складності, щось використовує як декор, а в деяких гарбузах подає страви. Для того, щоб він стояв довше, є спеціальний гель, яким покриваємо, а можна просто агар-агар взяти, розчинити його в воді і пензликом покрити. Він тоді буде зберігатися, іменно гарбуз, 2 неділі. Окрім майстер-класів у Шевченківському гаю організували цілу культурну програму. Зовсім поряд дітвора бавиться у гарбузові перегони. Мені сподобалося, бо ми тут бавилися естафети. Було 4 раунди і 3 команди. Я не приїхала змагатися, я приїхала підтримати свою сестричку в змаганнях. Ну і хотіла попробувати, як це естафета. А поки малеча бавилась в ігри, не стояли осторонь і дорослі. Для них організували гарбузовий забіг. Ярослав не лише прибіг першим, а ще й з неушкодженою городиною. Бігли ми від початку, від центрального входу в парк і от, власне, сюди, в поле. Думаю, десь метрів 150-200, мабуть, дистанція була. Ініціатори свята зізнаються, організували дійство всупереч іноземній культурі. Зокрема, Хеллоуіну, який українці і собі беруться відзначати наприкінці жовтня. Наш простір входить Хеллоуін, ну нам зовсім чуже свято, так? То нам цікаво все таке, щоб ми знали своє і святкували своє. Програму ми збудували виключно на українських звичаях. Це гарбузові сватання, це гарбузові перегони. Тобто те, що в нас колись люди використовували гарбуз, скажімо, діти бавилися гарбузом. На празникуваннях побувало близько 3000 гостей. Валерія Паненко, Анна Романяк, Сергій Хорсон. Правда тут.